Харкові під час великодніх свят затримали терористичну групу 11 осіб. Їх підозрюють в обстрілі одного з комерційних банків та Харківського обласного військкомату, організації вибуху біля офісу волонтерського штабу та підриві залізничної цистерни. Група була вміло організована, її координатор – керівник Харківського оплоту Євген Жилін. У терористів вилучили цілий арсенал зброї, зокрема реактивні вогнемети, автомати, гранатомети, снайперську гвинтівку, велику кількість вибухівки та набоїв. Усе це завезли до України контрабандою. Спецоперація СБУ на Харківщині триває.